Розірвати інформаційну блокаду на Донбасі – таку мету перед собою поставили активісти фонду «Сестри Перемоги» та бійці полку «Дніпро-1». Перший залп агітаційних листівок запустили 9 травня. А у планах – регулярно атакувати таким чином. Если бы на Донбасс не пришла псевдорусская весна, 7 тысяч человек были бы живы, 16 тысяч человек не получили бы ранения, 7 миллионов человек никогда не узнали бы, что такое война. Листівки с таким-то схожим текстом уже разлетелись по территории Донеччины. Для распространения листівок, які мають на меті підняти бойовий дух та нагадати мешканцям Донбасу, що вони не покинуті і не забуті, використовували безпілотники. Їх для цього спеціально переоснастили конструктори полку «Дніпро-1». Вся наші апарати були предназначені іменно для ведения разведывательной деятельности, но учитывая тот факт, что поступил именно запрос на прорывание какой-то информационной блокады, мы адаптировали свою технику, чтобы она могла осуществлять сброс агитационного материала. Найбільша проблема – радіохвилі, якими протидіють літальним пристроям. Ці безпілотники з ними впоралися та завдання виконали. Хоча один із них ворогам вдалося збити. Кошти на підготовку листівок від анонімних добродіїв. А текст послання складали волонтери. Суммарно 4 вылета. В первый 9 мая был сброс где-то в районе 3000 листовок. Там просто мы не сидели, не считали, по стопке примерно в сантиметрах там знаем. И 11 числа было тоже 2 вылета, 2 сброса над парком Щербакова и площадью Ленина. Агітаційні вильоти планують часто. І до знакових дат, і просто у будь-який день. Час і день наступної акції не розкривають, аби не дізналися терористи. Сестри Перемоги впевнені, ідеологічна атака – важлива та ефективна складова будь-якої війни. Нехтувати нею не варто. Алевтина Варова, Максим Будриченко, новини 9 каналу.